Всім привіт! Вітаю всіх гостей свого каналу. З вами Аня. І це буде відео вступ і перші мої звіти по процесу від Dimension Spirit of Santa Ornaments. Як ви знаєте, це набір раритетний. Він в мене не оригінальної збірки. І з цим процесом я хочу вступити до SP Dimensions, який проходить в телеграм-каналі. Це канал з іграми. Якщо вас це цікавлять вишивальні ігри, а саме я вступила тільки до SP по Dimensions, це закритий, я так думаю, телеграм-канал, бо я звернулася до дівчини Мар'яни, в неї канал називається «Хитрі хрестики», і вона мене додала до тієї групи з іграми. Щодо цього СП. СП почалося 1 лютого, і звіти треба робити щосереди, раз на тиждень ми подаємо там фотозвіти. Є норми. Так, є норми. Норма 300 хрестиків за тиждень – це мінімально, що треба зробити по процесику. Посилання на канал Мар'яни я вам залишу. Якщо ви хочете долучитися або розглянути якісь інші для себе ігри, ви можете в неї запитати. В якомусь відео вона розповідає, бо вона приймає в деяких участь іграх. Так, то я думаю, що якщо ви до неї звернетесь, вона вам радо відповість і додасть вас до цієї групи. Тож, щодо набору. Набір в мене, як ви знаєте, він раритетний, він не випускається. Його іноді можна знайти на eBay або на якихось таких ось сайтах. І він не є дешевим. Якщо з'являється, він дорогий. Якийсь час мені я його шукала, його було важко знайти. І ще давно колись я звернулася у ВКонтакті, була дівчина, яка займалась перепродажем. Вона знаходила різні цікаві раритетні набори за кордоном. І їх знаходила на замовлення, або так якісь цікавинки продавала. Тож, я до неї звернулася знайти цей набір. Він, якщо з'являвся, то дуже неприємлива ціна була. І взагалі він так не часто зустрічається. На той час, зараз я взагалі не знаю, чи він зустрічається. До речі, я бачила, що він є у Китаї. Тобто копія на цей набор, чи Joy Sande, чи от в якихось таких цих виробниках, які роблять репліки і копії оригінальних наборів. Але я не бачила відшивів по китайським цим наборам. Саме підбором я би не займалася, тому що в мене нема карти або зразків ниточок Dimensions, бо в мене є вишитий тільки один наборчик і залишки там невеликі. Тобто всіх кольорів все одно я б не знайшла, аж шукати нитки чи карти якоїсь ниток, якими комплектує виробник цей наборчик, в мене немає. По екрану ти цього, я думаю, що достовірно, маловероятно, що ти зробиш гарно цей підбір. І якось ми так шукали-шукали цей наборчик, і ця дівчина мені запропонувала, каже, слухай, в мене є цей набір, власне, її. І каже, я тобі можу зробити підбір гарний, тому що в неї великий запас був ниточок Dimensions. Так, як вона займалась набори, деякі набори, неактуальні сюжети, або, можливо, не продавалися, або розкомплектовані приходили. Вона збирала ці нитки, я так думаю, від Dimensions, і в неї було достатня кількість ниток, щоб зробити підбір з оригінального набору.
Я так подумала, я погодилась, тому що сама б я цього, ну, навряд чи зробила. І на той час, я так думаю, китайського набору не було. Якби був, можливо, б я б спробувала взяти китайську версію, той Чойсанди чи якісь інші, але вона мені зробила збірочку ниток Dimensions. Я сподіваюся, що це, власне, вони. І вона мені надрукувала ось таку прев'ю гарного, кольорову на цупком папері. Вона вклала мені тканинку 18-го каунту, колір, я так схожа на айворі, ну десь такий, власне, як я думаю, що і виробник пропонує, айворі Аїда. Фетр вона мені не вкладала, бо в неї не було такого, ну, бо я сказала, мені він і не потрібен, бо задню частину я хочу підібрати якусь на ці іграшки цікаву, можливо, тканинку. Вона мені зібрала ниточки, тканинку і зробила гарний скан схеми. Я вам ось так. Ось схемка, вона все мені зробила копії. Я собі навіть ще передрукувала, і гарно все видно, все читається. І по паперовій схемі я буду і вишивати. Ниточки вона мені прислала на картонних бобінках, вже організувала. Багато якого кольору, ось бачите, як оригінально, так Dimensions вкладає додаткові пасми, вона мені поклала кольору його, якого найбільше. Тих, що трошки, ось в мене вже пусті бобінки, бо я вишиваю і організувала ті, що одна, дві пасмочки, я їх одразу навісила сюди. Ось цього кольору багато. Тут воно в мене ось циферним методом. Я так собі організувала. І ось на ключику я проставила циферки і вишиваю. Загалом хрестик вишивається весь в дві ниточки, півхреста. Ну, мені ще не попадалось, мабуть, що немає. Весь дизайн вишивається в два складення, і бекстіч в одне в два складення, і фрузлики, по-моєму, є на якомусь дизайні кординг, якого я боюсь, бо я цього не робила. І червоного кольору багато, я так думаю, тому що я так думаю, з цих ниток, мабуть, треба робити ці кіточки, але я не знаю, чи я буду такі, чи, можливо, вже готові десь знайду, чи з іншої нитки. Не знаю я ще щодо оформлення. Але ось така в мене організація і така підготовка. Я вже вишиваю другу іграшку. Перша, на момент вступу в СП в мене вишиті хрестики були ось ця іграшечка. І я почала робити на ній бекстіч. І розпочата оця друга іграшка в мене, вона мені подобається, бо тут пташечка в наших кольорах жовто-блакитних. Ми з Сантою, мабуть, він розмальовує для українських діточок, які побажали миру. Це такий посил, пташечка миру для мене, щоб вже нарешті все це скінчилось. І я вступила, в мене десь було відшито ось так на момент вступу хрестиків по цьому дизайну. І, ну, і власне, все. Бекстіч я ще не починала, бо я не завершила бекстіч на цьому процесику. Тож я зараз вам покажу. Вже був один звіт. На звіт я вишила на перші 300 хрестиків, 320 чи щось таке. І на другий звіт я вставлю вам, до речі, фотографії. Ось так виглядав на момент вступу мій вступ в СП. Подивіться, будь ласка. Перший звіт, ось таке в мене просування. І зараз я вам покажу, я ще додала уже звіт в нас післязавтра. Сьогодні 11 чи 12 вже,
число. Я точно не пам'ятаю, але післязавтра, в середу. Зараз я гляну на календарику. Лютий. 12 сьогодні число. І на 12 число у мене для другого звіту є 415 хрестиків. Так, зараз я вам трошечки ось так. Так, ось що в мене вишито. Я додала ось тут гарненько, попрацювала цю руку Санти. З'явився рот, вуса, ось тут додалося бороди, отут над вушком вже почала працювати його волосячко, тут що виглядає з-під шапочки. І, власне, лишається обличчя, тут трошки фону і бекстіч. Так, не знаю, що тут по схемі. Чи є тут фрузлики? Тут фрузликів немає, один фрузлик у пташечки око. Так, а так бекстіч. Потім оця петеличка, я не знаю, чи кординг, чи там декілька складень буде бекстіч. Ну і в одне і в два складення тут бекстіч. Не знаю, як зробити окуляри. Можливо, ви вишивали ось тут у Санти. Щоб вони гарно лягали. Чи бекстічем вони будуть краще, чи може якось викладною ниточкою, але я теж її ніколи не вишивала. Тож не знаю. Я ось собі отут рахую хрестики, де виходить, бо я вишиваю по папері. Тож треба одразу рахувати свої просування. Тож так, далі я буду рухатися фону тут, ну, звісно, це легко. Треба працювати над його обличчям, вушко, і тут буду підніматися волосечко, і буду підніматися, зашивати оце обличчя. Так, це щодо другого звіту. Ну, я думаю, що я ще трошки просуну, трошки хочеться ще додати цього волосечка, вушко це зашити на другий звіт. І до іграшечки першої я попрацювала трохи над бекстічем, гарно просунувся, вже видно. Я завершила повністю бекстіч на Сантику, почала фрузлики на ялиночці, такі як вогники. Отут я завершила бекстіч, тут цей в мене був уже готовий на момент вступу. Тут на його шубці, кожушку. Тут є бекстіч в колір, але так його не видно. Трошечки на шапочці. Тут два кольори бекстіча. І ще треба зробити отут зелененький бекстіч і також фрузлики. Тобто мені залишився бекстіч тільки у цій частинці. Тут така декорація з ялинки і фрузлики тут, і тут лишилось ще трохи фрузликів. І це буде все по бекстічу, і ця іграшечка номер один в мене буде Сантик один завершений. І як завершу тут, навіть якщо не дойду ще фрузлики, на наступний буду поступово починати робити бекстіч, тому що поки не завершу бекстіч на цій іграшці, я не перейду до наступних, бо мені треба буде переміщати канву. Бачите, в мене на різному рівні початок іграшок, бо як я відмітила місце, де має поміститися ця іграшка, я трошки неправильно відцентрувала, тож другу я вже трохи змістила іграшку і... Ну і ось так в мене виходить. Тож, я думаю, що в наступному відео ви вже побачите готову першу іграшку і, можливо, ще трошки додається просувань на ці іграшки, трошки хрестиків ще добавлю, бо в мене ще є 2 дні. Але не знаю, що я добавлю, тому що в мене ще є інші процеси, яким хочеться приділити час. Тож, для мене пройде 2 дні,
А до вас, ну, до наступного включення. І так побачимося незабаром. Знову всім привіт! Сьогодні 14 лютого, і сьогодні день звіту по SP Dimensions. Це вже другий за нумерацією звіт. І ось з чим я на цей звіт йду. Ось що в мене є по роботі. Я вже фотозвіт зробила, виклала в групі. І з результатом 486 хрестиків на цьому тижні я відзвітувала. Нагадаю, що мінімальна норма в звіті 300 хрестиків має бути. В першому звіті у мене було 326, а в цьому 486. Я вважаю, що цілком непогано. Якщо я розраховувала по 300, це вже більше тисячі на місяць. А зараз в мене вже є 800 хрестиків за 2 тижні. Для роботи, яка взагалі лежала 3 місяці, то я думаю, що за 2 тижні це досить таке непогане просування. Я додавала ось тут, в цій зоні, хрестики на звіт. Хотіла піти сюди, але не було часу, трошки затягнуло мене в інший процес, тож, але норму я виконала і навіть більше. Буду далі просуватися так, тут оце волосячко, обличчя починати на наступний звіт, і, можливо, вже почну трошки робити бекстіч, бо, чесно кажучи, я його не дуже люблю. Нормально, але не дуже, так як тут є бекстіч багато де, особливо там на червоному, в тон самої вишивки, то такі я взагалі не люблю, власно кажучи. Тож, так, якось вам, щоб менше було тіні. Не дуже люблю в тон, коли воно гарно все, але саме вишивати мені не дуже до вподоби таке. І я доробила першу свою іграшку повністю. Зараз я вам покажу, що я маю. Трошки освітлення. Отак. Тож, Санта номер 1 готовий повністю. Подивіться, яка це краса. Я доробила фрузлики тут. От то, що я кажу, що в тон хрестиків, отут голочки є бекстічу трохи його. Ну, якщо зовсім-зовсім близько роздивлятися, а так взагалом його не дуже то й видно. Тут на кожушку є в нас складочках бекстіч, його, ну, в принципі, не видно. Тож такі я вишивати взагалі не люблю. Але якщо виробник пропонує це, то зблизька воно, звичайно ж, гарно. Мені подобається. Ну, фрузлики, я вважаю, досить непогано в мене получились. І тут якісь вони такі рівнішенькі в мене на пряничках. Ці, ну, не знаю. Але вогники, вони не мають бути прямо однаковісінькі. Мені подобається, воно справді виглядає, наче вони світяться. Хоча це не металева нитка, не металізована, звичайний жовтий колір. І дуже-дуже мені подобається, як воно виглядає. Іграшка яскрава, гарна. З бекстічем взагалі вона така чіткості додавалась, яскравості. По розміру, ось долоня, ну, ось вона така досить, як для іграшки, то величенька. Я не знаю, це такі вже прям пінкіпчики получаються, такі собі не зовсім. Або має бути ялинка зовсім така величезна, або як пінкіпи і так щось прикрашати, бо на невеличку ялинку, звичайно, це досить велика, як для іграшки. Оформлювати буду іграшки, ну, як пінкіпи такі. Не знаю, не зустріла я ще тканинку. І зараз уже у всіх магазинах, що я бачу, я звертаю увагу, але з'являються вже весняні мотиви, літні.
І, мабуть, я так думаю, що до осені, можливо, я й не зустріну якусь гарну тканинку, а якщо зустріну, то придбаю. Хочеться щось, я так думаю, або в червоних, або в зелених кольорах. Можливо, з золотком, там, ну, щось таке новорічне або нейтральне, ну, таке, щоб підходило під всі іграшки. А іграшки є із блакитним, і зовсім світленькі, і, ну, тобто, але на всіх є досить так достатньо червоного, він основний такий колір. Тож, думаю, влучно таке червоне, бордовий якийсь колір тканинки би підібрати. Так, ну і що? Я думаю, що це, власне, все. Я вам зніму трошки поближче кадрів, поближче цю чудову роботу, сантик номер один. Другий, я так думаю, можливо, до кінця місяця завершу. Хотілося би, хоча там більше, ніж 600 хрестиків і бекстіч. Його досить і всі руки по контуру тут обшиваються, кісточка, на бородці тут є бекстіч, пташечка, є один фрузличок тут, знов-таки рука, обличчя, тут волосячко, тобто на цьому немає вогників, як на цій іграшці, немає ялинки, тобто зеленого кольору на цій іграшці взагалі немає, тож тут уже зелена тканинка. В принципі, під питанням, під такий сюжет, я думаю, треба все-таки в червоних щось знаходити. Ну і поки що це все. Я буду починати наступне відео, як почнуться просування в мене, власне. І я так думаю, що звіти я буду робити раз на місяць. Ну, щоб трошки підзбирати там за, ну, або як буде що показати, за три. За чотири звіти, я думаю, так, ну, було б, щоб було видно просування, тому що це процес, як такий, в мене не основний, а там кожні 300 хрестиків, 500 робити звіт, ну, не знаю, щоб трошки було цікавіше і видно просування, тож я думаю, десь у березні вже зустрінемося з наступним відео по цьому сюжету. А в шорцах я намагаюся трохи частіше показувати, що в мене і як просувається, хоч невеликими порціями, але це видно, тож підписуйтесь, спостерігайте. Мене це дуже тішить. Зворотній зв'язок. Тож коментуйте, питайте, якщо є якісь питання або рекомендації. Я рада зворотньому зв'язку, з радістю відповім вам. Тож до зустрічі, бережіть себе, всім миру, добра і до зустрічі в новому відео.